Всім привіт! 28 жовтня розпочали вирізати пекінську капусту на другій половині теплиці. Ось таку маємо на сьогодні капусту. Середня вага вже становить 1 кг. Раніше було 800 грам, це тому, що вона продовжує рости. І цей качан у нас заважить 1 кг 300 грам. Ця половина теплиці в нас пуста. Там на краю трішки лишилось, це не кондиційне. Попадається там, де немає качана, саме листя. Ось, до прикладу, така є. Така розочка. Є зовсім без качана, просто листя. Вона нікому не потрібна, таке буде собі. Ну і є там, де підпортив слимак. Ось, дивіться, сидить. І найбільше портить там, де двері, де вікна понад стінами. Тому що, якщо взяти, наприклад, стіну бокову, тут подвійна плівка, тут сухо, і він сюди не залазить. Ну, а от біля дверей залазить спокійно. Тому оця вся капуста, тут її небагато, може з ящик, кілограм 20, ну вона така підпорчена. Ну, якщо її далі почистити, отак ось, дивіться, то вона, в принципі, нормальна. Собі її теж можна або комусь продати, а на магазин вона не йде, тому що вона досить біла і вид у неї такий, знаєте, не сильно гарний. Вона не так, ну, її не так сильно беруть, якщо, наприклад, ось така гарна та зелена. Ось. Така ж красивіша, якщо порівняти з отакою. Тому ту будемо лишати, або комусь, може, хтось захоче брати таку. І на завершення відео хочу показати, що подвійна плівка дійсно захищає від слимака. Ось цей ряд, що ви бачите, понад стіною, він зовсім чистий, там немає ні одного слимака. Якщо, наприклад, порівняти ось біля вікна, тут вікно, двері, то ознаки того, що тут був слимак, є. Ось сліди, ось він тут поїв, о, навіть сидить. Навіть сидить. І так кожен ряд. Це з цієї сторони і з тієї сторони теж таке було. Ну, якщо взяти, ось, до прикладу, зараз пройдемо до краю подивитись, що вся капуста чиста. Не обов'язково купляти якісь препарати. Якщо добре запакувати теплицю понад стіною, то нічого не буде. Навіть тут, де в мене вікно, ось тут рейка відкривається. Тут не зовсім так ідеально, але ж капуста чиста. Капуста чиста і слимака немає. Тому, друзі, на той рік я вам радив би робити подвійну плівку, добре запаковувати низом, на стиках, і слимака не буде. Ну, я надіюсь, що не буде, в мене немає. Там у нас чисто. Приберемо ще те листя. І все. Будемо допродувати цю половину. Шикарна пекіночка. Ну і тут вже почали якби вирізати. На цьому, друзі, надовго не прощаюся. Як завжди, далі буде. Всім пока!